Вітаю! З вами програма «Комунальна варта» і я, Мар'яна Серапій. На цьому тижні було чимало комунальних подій. Сьогодні я розповім вам про інцидент в ліфті, про проблемну новобудову та про те, що роблять з головними новорічними ялинками після зимових свят. Про це та багато іншого дивіться сьогодні у випуску. Гальма врятували. В Дніпровському районі обірвався підйомник. Всередині ліфту була дитина. В новобудові епоха середньовіччя. Люди залишились без світла, води та тепла. Оздоровчі процедури. Запорізьким деревам роблять санітарну обрізку гілля. Півтисячі будинків без опалення. Чому в Запоріжжі люди досі сидять без тепла? Ліс рубають, тріски летять. Куди піде щепа від новорічних ялинок? Зимове утримання доріг. Хто має за це відповідати? В будинку по вулиці Ладоській, що в Дніпровському районі, стався неприємний інцидент. У багатоповерхівці обірвався підйомник. Всередині на той момент перебувала дитина. На щастя, спрацювала система екстреного гальмування і хлопчик не постраждав. Тож, що може стати причиною такої ситуації та хто має відповідати за нещасні випадки, що траплялися під час користування ліфтом, дізнаєтесь прямо зараз. Дніпровський район, вулиця Ладоська, 32. Обірвався ліфтовий підйомник. Ввечері 19 січня у будинку номер 32 по вулиці Ладоській стався переполох. Мешканці почули страшенний гуркіт та одразу почали з'ясовувати, що сталося. На вихідних сиділи, ужинали сім'ю, услышали грохот. Хороший грохот, як будто б щось впало. Ну, не придали значення, потім виглянули в вікно. Скорая, ліфтери, поліція, дві машини під'їхали. Вийшов теж, сусіди говорять, що сусід зверху, мальчишка, школьник. З 9-го етажа спускався вниз. Мешканці кажуть, що це не вперше. Проблеми з ліфтом в цьому будинку вже траплялись. От, наприклад, нещодавно під час поїздки в підйомнику літній чоловік серйозно травмував спину. Вийшов сусід наш теж 6-го етажа. Мужчина давно живе тут. Говорить, перед цим за 2 дні у нього теж саме. 6-го етажа спускався і ліфт начал вниз спускаться очень резко и, мягко говоря, он спиной ударился об лифт хорошенько. Не могу сказать, что это обрыв был, но что-то не так с лифтом однозначно. Цього разу, на щастя, трагедії вдалося уникнути. На другому поверсі спрацювала система екстреного гальмування. Подробиці цього інциденту мої колеги намагалися з'ясувати у диспетчерів. Проте ті кажуть, що проблема вигадана. Да нічого, преувеличення просто жильцями. Вони надумали, навидумували, а по факту нічого цього не було. Будинок наразі обслуговує компанія «Наше місто». Нам не вдалося отримати їх коментар з цього приводу. Втім, управлінці визнали, наразі підйомник зупинено, а запрацює він після техогляду. Попередньо планують запустити його до 30 січня. Втім, за статистикою Запоріжжя, скарги на роботу ліфтів, так би мовити, в топі кол-центру 1580. Від початку року їх зібралось близько 500. Всі ліфти міста обслуговують різні компанії. Немає одного підприємства. Наприклад, у підприємства Sunset Lift Service на балансі 2000 ліфтів. Фірма співпрацює з ОСББ, керуючими компаніями та окремими організаціями. Кажуть, зараз десяток підйомників перебувають в аварійному стані і тимчасово не працюють. Виявити несправність допомагають і додаткові експертизи, що здійснюються раз за 2 роки. Їхні результати надсилають до керуючих компаній. Аварійні ліфти, вони по принципу повинні бути всі встановлені. Якщо ми знаємо, що це аварійний ліфт, то він стоїть. Ці всі ліфти, вони допущені к експлуатації, вони не в аварійному стані. Також не слід забувати про техніку безпеки в ліфтах, зокрема, про вагу. Зазвичай один ліфт у багатоповерхівці за один раз здатен витримати вагу в 320-400 кілограмів. Також фахівці пояснюють, система ліфту обладнана гальмами, які не дають йому впасти і стрімко зірватися вниз. Тим не менш, є обов'язкові правила, яких пасажири мають дотримуватися, щоб не сталося неприємностей, та цю систему захисту не довелося випробовувати в дії.
Самое основное в лифте не прыгать, не баловаться. Зачастую такие ситуации случаются или с детьми, или с нетрезвыми лицами. То есть лифт рассчитан на номинальную скорость. При каких-то резких движениях в лифте срабатывает его система безопасности, и лифт садится на ловитель, кабина лифта. Это сопровождается резкой остановкой, человек получает легкий испуг, небольшую панику. В таких случаях как бы нужно не паниковать, вызвать обслуживающий персонал, диспетчера и ожидать его прихода. Тож підсумуємо. Щоб не сталося халепи, мешканцям будинків, де є ліфти, необхідно дотримуватись правил безпеки. Тобто не перевантажувати підйомник та не стрибати там. А керуючим компаніям необхідно слідкувати, щоб перевірку ліфтів робили регулярно. Тиждень без благ цивілізації. Мешканці новобудови на Бородінській 1В живуть в повній темряві. Світло їм вимкнуло обленерго. Все через борги. Але не у мешканців, а в забудовника. Борг накопичився ще під час будівництва багатоповерхівки. Її звели 2 роки тому, а в експлуатацію ввели тільки на нещодавно – 16 січня цього року. Компанія винна обленерго близько 1 мільйон гривень. Втім, коли буде сплачена ця сума – невідомо. Також в будинку немає води, ну і, відповідно, люди лишились ще й без опалення. Тож, хто винен та що робити, я розібралась. Дніпровський район, вулиця Бородінська, 1В. Немає світла, опалення та води. З 16 січня Віктор Перерва безнадійно відкриває кран з водою. Але марно. Воду в будинку відключили. Зараз спробуємо включити воду. Як бачите, води немає в крані. Тому можливості приготувати пищу або навіть заварити чай немає такої. По квартирі доводиться ходити у верхньому одязі і в ньому ж спати. А все тому, що відключили воду разом з теплом та світлом. Зараз в будинку буквально середньовіччя. Віктор поки терпить, а деякі власники квартир навіть змушені вже шукати тимчасове житло. Бо без електрики, особливо тим, у кого є маленькі діти, важко. Довелося в буквальному сенсі евакуюватися. Як мать можу сказати, що от нас застала от на 17-му етажі мене і маленького моєго дитинка. Муж приехал, чтобы до темна нас как-то спустить оттуда, потому что мы отключили свет без предупреждения. Мы как-то какие-то вещи быстро собрали, эвакуировались. Скільки відсутня в домі електрика, стільки ж його мешканці намагаються владнати проблему з енергетиками. После отключения на следующий день пошли в обленерго на Каховскую. Там нас встретили, плохо встретили, полицию вызывали потом к ним. Полиция завела на них же уголовное дело. Они ни в какую не хотят нам включать электричество. Говорят, платите долг вот третьей фирмы-застройщика. Какой-то компании Будальянса, которой мы вообще не знали вот до этой ситуации. Також мешканці будинку звертались в мерію, щоб налагодити питання з водопостачанням. Огромное спасибо. Мы вчера обратились в мерію Бородай Алексей Николаевич, который посодействовал в этом вопросе и разрешил. Сегодня нам подключают воду. А от з енергетиками так швидко владнати проблему не вдалось. В обленерго пояснюють, що цей будинок новий. Його звели 2 роки тому. Коли ще тривало його будівництво, у відомстві уклали договір з компанією-забудовником на постачання електроенергії. Однак гроші за світло вони так і не сплатили. Зараз борг становить майже 1 мільйон гривень. Суд зобов'язав забудовника сплатити всі кошти. Заложниками неплатежей Будальянса і нарушенням требований закону, а також рішення суда, стали жильці цього дому. Вони звернулися в ПАО «Запорожье обленерго» з просьбою возобновити їм енергоснабження. Договор по цьому адресу заключений іменно з ООО «Будальянс». Ні договорів з жильцями, ні договорів з УСМД у «Запорожье обленерго» нету. Зв'язатися з компанією-забудовником виявилось неможливо. Майже всі телефонні номери, які вказані, не відповідають. Або люди кажуть, що не мають жодного відношення до цієї фірми. Єдина, хто погодився на коментар з приводу цієї ситуації – бухгалтерка новоствореного ОСББ на Бородинской 1В. Это совершенно для жильцов, для ОСББ, для того же застройщика, совершенно посторонняя фирма. Дом строился длительный период.
Были другие строительные компании. Возможно, они тоже должны были энергию. Но мы же не можем гасить чужие долги. Але все ж таки після довгих перемовин обидві сторони досягли компромісу. Достигнуто соглашение, що якщо ця компанія строїтеля платить 10% від суми задовженості, це порядка 100 тисяч, а остальну суму раз розстрочка буде оформлена, тогда з ОСМД вони заключать прямой договор і електричество в этом домі буде восстановлено. Тож на момент виходу програми в будинку вже є водопостачання, світло та теплі батареї. Історія має добрий кінець. Проте шкода, що ти ніколи не можеш бути впевненим у тому, що в твоїй квартирі буде все гаразд, навіть якщо купляєш її в новобудові. Сквер транспортний, а доглядають дерева. Працівники КП «Зеленбуд» провели там зимову терапію для насаджень – санітарну обрізку дерев. Зазначають, що краще це робити все ж у холодну пору року, бо цей період рослини, так би мовити, відпочивають. У сквері транспортному працівники «Зеленбуду» роблять санітарну обрізку дерев. Працюють 10 жінок, вони кренують дерева верховими пилами та секаторами. Оксана займається, зокрема, цією роботою вже 11-й рік поспіль. Каже, праця не з легких, але розуміє, що завдяки такій процедурі рідне Запоріжжя стає привабливішим, а дерева на вулицях міцнішають та здоровішають. Свою роботу я люблю. Вона, звісно, і тяжела. І порой ми працюємо, не порой, а все время ми працюємо на вулиці. Жара, холод, це все наше. Ну, що робити? Приходиться працювати, тому що кому-то ж треба займатися і таким теж тяжелим ділом. На даний момент у нас сьогодні йде обрізка деревів. Ми пиляємо верховими пилами. От у мене є великий секатор ручний і є ще маленькі секатори, теж ручні. От ними ми і пиляємо. За один робочий день працівниці роблять неабияку зарядку. Обробляють близько 400 дерев. Самі ж жіночки жартують, робота замінює фітнес. Працюють всі м'язи. Комунальники кажуть, зимова обрізка в жодному разі не пошкодить деревам, а навіть навпаки. Адже видаляється мінімальна кількість гілочок. В холодну пору року такий догляд і турбота про рослини найбільш безпечні. В деревах прекращається сокодвіження. Дерев'я відпочивають. Тому ми їх обрізаємо в основному під природний вид. Або робимо санітарну обрізку. Це криві, коси, поломані, які мешають людям ходити. Літом дуже жарко, тому і дереву легче питатися, тому що менше веток, а корнева система мало отримує води. Роботи із зимової санітарної обрізки дерев здійснюються в усіх районах міста Запоріжжя. Триватимуть вони до кінця лютого, а потім вивезенням обрізаного гілля займатимуться теж працівники комунального підприємства «Зеленбуд». Нагадаю, з вами програма «Комунальна варта». Сьогодні ми вже обговорили питання безпеки в ліфтах Запоріжжя, розбирались з проблемою новобудови в Дніпровському районі, а також побачили, як проводять санітарну обрізку дерев. А далі обговоримо наступні питання. Ремонтні роботи посеред зими. Чому комунальники зараз ремонтують тепломережі? Свята скінчились. В Запоріжжі прибрали головні новорічні ялинки. Не дорога, а ковзанка. Куди звертатись, якщо біля будинку не посипають? Без тепла в оселях за останні кілька місяців залишились сотні жителів Запоріжжя. Така проблема виникла ніби через планові ремонтні роботи теплових мереж. Щоб вирішити ці питання, в мерії провели робочу нараду із керівництвом тепломереж та представниками управління житлово-комунального господарства. 140 звернень за місяць. Саме стільки скарг надійшло до кол-центру 1580 та міської ради на перебої теплопостачання. На даний момент 8 багатоповерхівок в Запоріжжі залишаються без тепла. З цього приводу мер міста Володимир Буряк скликав термінову нараду у міськраді. Головне питання – із чим пов'язані так звані планово-профілактичні роботи посеред зими. Для мене непонятно на сьогодні. Почему у нас почти каждый день или через день определенное количество домов отключается от отопления под названием планово-предупредительный ремонт?
Вот хотелось бы услышать. Все дружно подписывают акты о готовности дома к приему тепла. Потом начинается отопительный сезон, и мы пошли искать то подпитку, то порывы, то еще что-то. Вот это мне непонятно. У концерні «Міські теплові мережі» кажуть, що перед стартом опалювального сезону працівники відомства здійснюють планові перевірки будинків. І якщо під час таких випробувань виявляють поломки, то такий будинок заносять до списку капітальних ремонтів. Проте роботи із визначення несправностей не припиняються і в зимовий період. Аби убезпечити систему від проривів, проблему ліквідують одразу після її виявлення. У зв'язку із цим подачу тепла на деяких будинках доводиться тимчасово призупиняти. Ми приобрели тічоіскатель, ми проводимо обходи, виявляємо і плануємо цю роботу. Мы не ждем, пока она стрельнет, мы ее выполняем сразу. В моем восприятии вы эти работы зимой, кроме, например, там, не дай бог, какой-то задвижки, по-всякому бывает, вообще не должны делать. Мы стремимся выбрать только самые-самые участки и как бы их отремонтировать. Такі пояснення міського голову не задовільнили. Володимир Буряк зазначив, відключення тепла створює чимало незручностей для запоріжців, тож їх необхідно скоротити до мінімуму, аби не завдавати незручностей жителям міста. А всі планові роботи повинні виконуватись влітку. У зв'язку із цим мер доручив представникам концерну до кінця цього тижня розробити пропозиції щодо зменшення кількості тимчасових відключень та опрацювати план великих ремонтів по районах міста, які потрібно завершити цього року. Свята скінчились. В Запоріжжі демонтували головні новорічні ялинки на площах Фестивальній та Маяковського. Нагадаю, що навпроти облради в цьому році ставили живу ялинку. Тож, куди її дінуть та що робитимуть з прикрасами – дивіться далі. Ще тиждень тому головна новорічна ялинка області сяяла святковими гірляндами, але вже від неї летять тріски. Іграшки складають окремо, ті, що вціліли, залишать на наступний рік. Після прикрас та ілюмінації беруться за гілки. Майстри кажуть, що це таке собі безвідходне виробництво. Тріски потім підуть на добриво. Ми вбираємо гілки. Сейчас вниз, ну, опиливаем, и внизу передравливаем на щепу. Щепа в основном используется для подсыпания елок по городу, то есть для того, чтобы в летнее время вода меньше испарялась, мы их подсыпаем. До переробки ялинок на тріски долучилися і місцеві волонтери. Вони набирають вже дроблену щепу в мішки та завантажують в машину. Ці пакунки активісти передадуть до одного з кінних клубів. В стайнях перероблену ялинку використають в якості теплої підстилки для коней. Вже другий раз поспіль ми звертаємося до Зеленбуду з проханням поділитися щепою, яку вони виробляють зараз під час переробки ялинки, і передати тваринам. Скільки ви вже мішків зібрали? А ми плануємо 100, а зараз трошки менше половини. Розібрали новорічну красуню і на площі Маяковського. Комунальники зняли новорічні іграшки. Діляться, їх стало на 5 одиниць менше. Вони розбилися внаслідок цьогорічної негоди. Дерево тут було штучне, гілочки оновлювали, тому вони простояли тільки перший рік. Їх разом з іграшками відвезли на склад, де вони будуть зберігатись до наступного року. Демонтируємо всі іграшки, які ми перебираємо. Отбраковываем те, которые упавшие, разбитые. Те, что остается, конечно, оставляем и тоже вложим в склад в ящики. Усіх жителів, які купляли живі ялинки, ми закликаємо також віддавати їх на переробку. Адже з переробленого дерева є чимало користі. Можна використовувати в якості утеплюючого добрива для рослин або для підстилки тваринкам. Журналісти також мають комунальні проблеми. До мене звернулась моя колега Дар'я Назарова. Вона працює над проєктами «Запитання депутату» та «Особисто про». Даша поскаржилась на те, що біля будинку, де мешкають її батьки, зовсім не посипають дороги. В ході зйомки я побачила, що це єдиний багатоквартирний будинок на селищі Леваневського.
Коли його збудували, то видавали квартири працівникам залізниці, а навколо нього – приватні будинки. Тож далі в сюжеті про те, чому не ведеться зимове утримання доріг та хто має цим займатися. Селище Леваневського, вулиця Радищева, 7. Не посипають прибудинкову територію. Дорога – дзеркало, і інакше її не описати. Нам було складно сюди навіть доїхати машиною, а не те, щоб дійти пішки. Зараз дорога тут не посипана, і неможливо не те, що ходити, а й навіть стояти. Ноги в буквальному сенсі роз'їжджаються. Місцеві жителі носять на взутті спеціальні накладки – так звані кішки. Адже, кажуть, тут територія підвищеного травматизму. Ніколи не посипали, Богом забитий посілок. Скользко. Тут пенсіонер мазі не можна пройти. Я травмувалась, і взагалі із дому не виходять. Абсолютно скользко, зеркало, а не дорога. Хтось повинен посипати. Наша колега каже, що зверталась до всіх можливих служб, але поки що безрезультатно. З приводу наших доріг я зверталася до районної адміністрації. Там мені сказали, що треба дізнаватися та телефонувати до департаменту інфраструктури, тому що саме в них зараз фінансування з приводу зимового утримання доріг. А тож звернулася туди, мені сказали, що районна адміністрація, вона надає перелік вулиць, на які необхідно виділити кошти на зимове утримання доріг. А при цьому треба робити запит. Запит розглядається протягом 30 днів. Вибачте, навіщо тоді мені цей запит, навіщо мені щось чекати, якщо вже за 30 днів тут нічого не буде? Який буде результат, який сенс цього? Щоб дізнатись, чому прибудинкова територія не посипається, я звернулась до керуючої компанії. Ситуація по Радищева, 7 Шевченківського району такова. Там немає, як такої, придомової території. И там нет уборки, нет посыпки. Неоднократно с представителями дома проводились встречи и предлагался прямой договор, по которому можно оговорить, добавить какие-то услуги по выполнению, услуги, которые выполняет компания «Мрія». Мешканці також звернулись до депутата міськради, щоб той допоміг їм вирішити питання з посипанням доріг. Тож в наступних випусках я розповім вам, чим закінчиться ця історія. Ось такий був цей тиждень. Складний і водночас насичений. Сподіваюсь, що наступний буде не менш цікавим. І традиційно нагадую вам, що якщо ви маєте комунальні проблеми, але не змогли їх вирішити самостійно, то звертайтесь. Контакти ви зараз бачите на своїх екранах. Я спробую все владнати. Зараз я прощаюсь з вами. Зустрінемось рівно за тиждень о цій порі на телеканалі Z.